В Ужгороді на площі Народній встановили головну новорічну ялинку Закарпаття. Привезли її з Ясіня. 70-річна красуня висотою 18 метрів. Ще 9 метрів сягає діаметр нижніх гілок. Прикрасять її гірляндами, а також іграшками. Після святкування її утилізують. Приїхала ялинка сьогодні зранку. Вона з Яснянського лісомислогоспу, як того року, 70 років. Скоріше, що її на переробку, на добрива відправлять. Або на дитячі іграшки, як було того року. Це не єдина ялинка в Ужгороді. На площі Театральній також встановили новорічну красуню. Дерево місту подарували самі ужгородці. 15-метрове дерево виросло на одному з подвір'їв міста. Її прикрасять 400 золотих та 150 червоних кульок. Яскравості їй додадуть додаткові ілюмінації. Урочисте запалення обох ялинок відбудеться на Свято Миколая 19 грудня.